Негайного капітального ремонту потребує стара будівля школи першого ступеня у селі Вовкове, що на Ужгородщині. Тут треба замінити дах, укріпити і відновити фасад і провести внутрішні роботи. Крім того, облаштованого санвузла у приміщенні школи немає, тому школярі змушені ходити до вбиральні на вулицю. Ми хотіли б, щоб нам ремонт зробили, щоб була гарна школа. 15 років, може ще й більше, вже давно. І клуб так, і школа. Внутрі батьки роблять щось, ремонти за свої кошти. Ходили, зверталися, писали, просили, ну, ніхто нічого не робить. Дуже багато дітей забирають сюди. Середнє переводять. І жалко, щоб закрили тут школу, бо в селі садочок маємо, школу, і так далеко діти, щоб добиралися. Справді, більшість дітей батьки відвозять до шкіл у сусідні села, а хто не має можливості, навчаються тут. Тому зараз у Вовковецькій ЗОШ всього 18 учнів перших четвертих класів та 5 вчителів, які працюють на ентузіазмі. Варто додати, будівлі понад 130 років. Тут була школа і при Чехословаччині, і при Австро-Угорщині. А за часів незалежності України заклад жодного разу капітально не ремонтувався. Косметичний ремонт всередині приміщення зробили силами батьків. У минулому році було звернення від мене і від батьківського комітету, так як ми перебуваємо у комунальній власності Стрінянської селищної ради, для того, щоб відремонтувати цю будівлю, ну і побудувати дітям внутрішньої вбиральні, так як це потребує школа. На жаль, поки що ця будівля перебуває у власності районної громади. І питання передачі у власність Стрінянській селищній раді наразі ще не вирішено. Планує ремонтувати школу, але процес передачі з районного бюджету в сільський поки що не завершено. Прийнято рішення сесії, і зараз головою районної ради створюється комісія, і передадуть нам цей будинок, тоді ми можемо вести якісь роботи. Інакше це є нецільове використання коштів, яке тягне за свою адміністративну, а може, кримінальну відповідальність. Я не знаю, коли завершиться, не я формую комісію, а районна рада. Але я думаю, що десь на протязі весни завершиться. Ну а далі по мірі наявності коштів. І діти, і вчителі, і місцеві жителі мають надію, що цього року освітній заклад таки відремонтують. Адже кажуть, не буде школи, не буде і майбутнього у села.